Ще одна дитина із Закарпаття захворіла на поліоміеліт. Хворобу у дворічного хлопчика підтвердили медики Львівщини. Вона була на лікуванні за межами Закарпаття, і на сьогодні ми не можемо стверджувати, що зараження відбулося на території Закарпаття. Разом з тим, цей діагноз встановлений. І хотів би нагадати про те, що сам поліоміеліт має дуже негативні наслідки для дітей, які, не дай Бог, перехворюють. Тобто це параліч кінцівок, і це незворотній процес, який в результаті не можна буде відновити і дитину вилікувати. Це перший випадок недуги в області цього року. Та нагадаємо, минулоріч у листопаді медики області діагностували 5 випадків поліовірусу у дітей краю. Поліоміеліт – це інфекційне захворювання, ліків від якого немає. Вірус вражає центральну нервову систему і нерідко призводить до паралічу та смерті. Єдиним методом врятуватися від вірусу є вакцинація. Та на Закарпатті щепленням охоплено тільки 60% дітей. Батьки не вакцинують дітей, не завершують вакцинальний цикл, тому що багато хто вважає, що це хвороба вилікована, і ця хвороба не має оцих наслідків, про які ми говоримо. Хоча насправді хвороба не вилікована, сучасна медицина безсила в лікуванні цієї хвороби. Є єдиний ефективний засіб уберегтися від цієї хвороби – це вакцинація. В обласній адміністрації розробили цілий комплекс засобів, аби пришвидшити темпи вакцинації від поліоміеліту. Про важливість щеплення говорили на кордонах. У аптеках та медичних закладах області роздавали інформаційні брошури, у яких описуються всі небезпеки, що може спричинити недуга. Здійснюються виїзди в громади комунікативної групи, котра створена при голові обласної державної адміністрації, де ми здійснюємо вже пряму безпосередню комунікацію в громадах із лідерами цих громад, лідерами церковних громад, вчителями, лікарями і всіми тими, хто може вплинути на активізацію кампанії по вакцинації дітей від поліомієліту. В усіх зареєстрованих випадках вірусу в області захворілі діти були невакцинованими. Найчастіша відмова від щеплення – релігійні переконання. Ужгородка Олеся не розуміє батьків, що без причин нехтують єдиним захистом від недуги. Каже, своїх 2 дітей вакцинує згідно календарного графіку щеплень. Обов'язково від поліоміеліту, так як тепер на Закарпатті йде великий сплеск, обов'язково дітей треба щепити. Вакцина від поліоміеліту є обов'язковою відповідно до національного календаря щеплень. Дітей від недуги вакцинують 2, 4, 6, 8 та 17 місяців, а також 6 та 14 років. Щеплення зробити у державних поліклініках та амбулаторіях безкоштовно.